Пострел! На моих бытых. Пострел! Білогорівка і Мар'їнка, Авдіївка і Бахмут, Вугледар і Кам'янка та усі інші місця, де зараз вирішується, яким буде наше майбутнє, де виборюється наше майбутнє усіх українців. В центру міста, тим тяжелее бої, тим більше артилерії працює по нам, тим більше танків. Українці підкидають безконечні резерви. Живой меню с коржинами. Слава Украине! Героям слава!